Любовью Григорьевной демо. Мы заботились. Демо, которая была вчера обыскана СБУшницами в большом количестве. Это пенсионер рядом с Деверзием на Даннице. Бабушка, да мы сядем до тебя в гости. Да, я прошу прощения. Телевизор бачили нас, а ты уже наяву. Какой? Ну ничего, переживаю, конечно, перенервничаю. Ты уже гарно выглядаете. Бабушка, в мене Потому что такая красуня у вас, внучка. Так, так вона ж... Я зараз розумію, у кого вона пішла. Так, так, так і є, ми дуже схожі. 100%. Це вона як ви. Ну, проходьте. Дякую. А що, скільки їх було цих помилок? У мене було 5. Два цих поняти є і 3 із мені. І вони ухвалили суха. Вони ухвалу воно принесли мені тут помилок повну, звісно. Квартира моя, вони написали на Петренко, на Анну. Квартира, вона ж моя. І що вони знайшли у вас? Нічого не знайшли, вони обійшли, ну вони, правда, культурненько так, акуратненько. Підкривали кругом двері, подивилися, ніде нічого не робили. А там двері не ламали, у вас родители двері ламали, да, батьки? Ламали двері і сломали двері, толкали маму в момент, коли вони заходили, вона испугалась, очень пыталась їх не пустити, не поняла, хто прийшов і що происходит. А це до котру вони прийшли до вас? Вони прийшли до мене пів восьмої ранку. Ага. І я теж їм дома не відкривала, я не знала, хто це вони такі, що... Так. Ну, а потім вони говорять, ми сусіда пригласимо, щоб ви не боялися, що ми заходимо. Сусіду подзвонили, він зайшов, і я ж відкрила її потім. Я говорю, яка причина, що? Я говорю, ви, мабуть, щось помилилися. Я ніколи в житті за 80 років не була ні в суді, ні в міліції. Ну, ви не виглядаєте на 80 років, вони вже почули. Порога не переступала ніде міліції, не суди, ніякого діла. Я кажу, ви, мабуть, щось помилилися. Подивіться, може, не та квартира. Вони, ні, 31-ша квартира. Ну. Гару фамілію назовіть. Петренко сказали. А у мене внучка прописана старша, Петренко Аня. Батькам на котру прийшли? Вони всі до нас прийшли на 7 годину ранку. Ми спали, дуже сильно злякалися. Так. У батьків була набагато гірша ситуація. Їх приїхало 2 автобуси міліції, 2 автобуси. Заполонили все місце, всі люди злякалися. У сусідки серце схватило, у консьєржки дрож почалася, вибили двері, прийшли додому, закрили, нікого не пускали, не хотіли пускати навіть адвоката. Тримали там мою маму і мою сестру 12 годин. Мама 4 рази приймала таблетки від серця. Вони шукали гроші, вони знайшли гроші, які моя мама вчителька і батько інженер збирали все життя. Вони збирали із зарплати, яку платить ця держава, наша держава. І скільки там було грошей? Там було кілька тисяч доларів, які вони збирали все життя. На Мальдіви не вистачає? На Мальдіви, на жаль, не вистачає. Так вони середні класи, якщо ви вчитель, інженер, вони середні класи. Уже ні, уже забрали, Михайло Миколаївич, забрали все. І на сьогоднішній день, і навіть комп'ютер забрали, на якому моя мама лекції писала для студентів. І тепер мама переживає, вона не знає, як вона далі буде працювати. І гроші забрали. Ми маємо йти в суд, ми маємо доводити, що це гроші моїх батьків, які вони заробили. Так скільки там ті гроші? Все життя. І треба, щоб на чорний день якась копійка була. Як це так усе забрати, то, що законно зароблено? І ми маємо всі розуміти на сьогоднішній день, що до кожного українця можуть прийти додому, вломитися і забрати ті гроші, які ви накопичували все життя, збирали. А у нас українці не дуже багаті, ми знаємо. Так, на жаль. На жаль. Мене недалеко, коли ти вас в армію забирали, з Деверзе. Я знаю цей район. На тій стороні. Там і зараз пункт є, так? Так, є і зараз, так. Це було в травні 86-го. В травні 86-го? Так, це було. Вас не було. Навіть цей план. Вже скоро, вже план. Вже план. Добре. Але я дуже вибачаю, що із-за нас всіх ви постраждали. Я перенервничала, я так з таким удивленням, як це так суд, хто прийшов із суда. Як я ніколи в житті не мала ніякого відношення до судів. У житті прожила все життя чесно, справедливо, і тут друг суд якийсь. У нас тепер в державі переслідують пенсіонерів. Да. У нас переслідують вчителів, угу. І у нас переслідують перспективну молодь, політологів, кандидатів наук. Тобто вас? Тобто мене, так. Більше переслідувати, на жаль, нема кого. Так. Вже всіх половили. Нічого.
Але ми сподіваємося, що разом з вами, Михайло Миколайович, ми зможемо домогтися справедливості. Ні, вона молодець. Так, да, моя бабуся найкраща. Супермодель. Так, цікаво. Ну, мені 82 тільки в жовтні місяці, ще трошки нема 80. Ну, все, ну ви виглядаєте дуже маленько, давайте. Ну, реально. Супер. Навіть мені тільки вчора були теж, робили компліменти. Ну, і ви так, ми думали вам 65, один говорить, я думала вам 65. Я вам хочу сказати, що слідчим вчора було соромно. Вони ні, вони дуже не раді виконувати ці накази. Ну, вони ще розуміють, що це цирк. Ви просто бачите, кого вони обшукують, ви бачите, де ви знаходитеся. І ну, якщо вже у нас злодії... Те саме у нас в Дніпрі, там, прийшли до... Я така Олена Чехова, ну, вона звичайна там, така пенсіонерка, але ну, така дуже активна жінка. Ну, вона безробітна, насправді, не пенсіонерка ще. Але... Там, ну, вона мене запросила додому на чай. І зараз до неї прийшли обшукувати. За те, що ви чайний? Так, тому що ми випадково познайомились в маршрутці. Я їхав в маршрутці, ну, після там заходу якось. І вони мене попросили додому. Конечно. І вчора, і чи сьогодні його обшукують. Ну, потвори. Всю команду, всі, хто підтримують, всі, хто бажають будувати нову Україну, всіх обшукують. Так що треба зараз піти, то щоб вони другий раз не прийшли. Дякую, що ви прийшли. Так, хто заберіть? Я звиняюся, а то ще за моїм пальто, ще заберуть. Так, тоді зрізуть, а потім ще заберуть. Скажу, що це мені прийшли діло. Дуже гарна квартира у вас. Катя, у меня упала батарея, где-то найди, пожалуйста. Где-то в кармане. У меня в кармане? О, спасибо.